Доброго дня, вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Ситуація в зоні антитерористичної операції загострюється. Протягом останньої доби по позиціях українських військ терористи 27 разів відкривали вогонь, зокрема, із забороненою мінськими домовленостями зброї. Найбільш складна ситуація на сьогодні на Донецькому напрямку. Важке артилерійське озброєння калібрів 152 та 122 мм, 120-мм міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецька зброя застосовувалась ворогом в районі Авдіївки. Також мінометний та кулеметний вогонь вівся в Луганському та Пісках. На Маріупольському напрямку Мар'їнка та Красногорівка були обстріляні з мінометів. В Старогнатівці та Славному застосовувалась стрілецька зброя та автоматичні гранатомети. В Новотроїцькому працював снайпер. На Луганщині з опівночі в районі Новоолександрівки, Кримського та Новозванівки зафіксовано мінометні та гранатометні обстріли. Ворожий вогонь вівся також зі стрілецькою зброєю. Кількість провокацій з боку окупантів в районах населених пунктів Авдіївки та Старогнатівки зросла, тому українські захисники вимушені були відкривати вогонь у відповідь. У переддень Дня ВДВ учасники навчань «Південний вітер-2016» вшанували пам'ять бійців 8-ї парашютно-десантної роти, які загинули в жовтні 1989 року біля міста Баку. У церемонії взяли участь бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Пропонуємо до вашої уваги матеріал військового телебачення України. День повітряно-десантних військ для міста Болград – особливе свято. Недарма це неформальна столиця вітчизняних ВДВ. Щоправда, цього року урочистості розпочалися дещо раніше. Учасники навчань «Південний вітер-2016» вшанували пам'ять солдат 8-ї парашютно-десантної роти, які в жовтні 1989 року загинули під час виконання бойового завдання біля міста Баку. Ті люди йшли в небо і оттуда не вернулись. Це ваші предшественники, да. Люди, які своїм потом, кровью заслужили честь и славу ВДВ. Тих войск, которых боялся весь мир. Тих войск, которых всех уважал весь мир. Біля пам'ятника зібралися не тільки військовослужбовці, а й ветерани, керівники району та міста, представники громадськості. Это то, чего не хватает здесь действительно у нас в Болграде. Почаще бы так проводили мероприятия, вот, почаще бы приезжали. Это очень нужная вещь, тем более в условиях тех, которые у нас сейчас в государстве. І до новин Миколаївщини. Міська рада затвердила проєкт рішення про обладнання зупинок громадського транспорту. Відповідний документ вже є на сайті міського комкому і передбачає створення 76 місць очікування громадського транспорту. Відтак, в центральному районі з'явиться 32 обладнані зупинки, в Інгульському – 24, у Заводському та Корабельному – 11 та 9 відповідно. Під час розробки проєкту його ініціатор керувався законами про обладнання зупинок та про місцеве самоврядування в Україні. Саме тому депутати одностайно підтримали рішення про покладення відповідальності за створення обладнаних зупинок на голів районних адміністрацій. Проте робота проводитиметься лише за умови тісної співпраці із комунальним підприємством «Спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство». Строки на проведення робіт не обмежені. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Через спеку на Миколаївщині горять суха трава та очерет. Лише за два дні рятувальники виїжджали на ліквідації таких пожеж 49 разів. Вогнем було охоплено загалом понад 33 гектари. Оголошено режим підвищеної пожежної небезпеки. У Миколаєві трава та очерет горіли неодноразово. Пожежних викликали на вулицю Другу Інгульську. Причому не встигали рятувальники поїхати, як загоряння виникали знову. Ризик розповсюдження пожеж у межах міста великий, адже чимало несанкціонованих звалищ, особливо в приватному секторі. А в селі Мішково-Погорілове запалало громадське пасовисько. Не дивлячись на масштаб пожежі, вогонь охопив кілька тисяч квадратних метрів. Жителі села гасили полум'я самі підручними засобами. Згоріть трава, немає де випасати худобу. Проте, незважаючи на всі зусилля, пасовисько вигоріло вщент. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області попереджає, що пожежу легше попередити, ніж ліквідувати її наслідки. Трьох гастролерів-наркодилерів, яких затримали в Миколаєві минулого тижня, відпустила прокуратура. Чим це мотивовано?
Нагадаємо, що громадськість обурила ситуація з розповсюдженням листівок, де відкрито рекламували синтетичні наркотики. Протягом доби поліція та СБУ затримали 3 молодиків, мешканців Києва, Обухєва та Одеси, причому взяли разом з так званим товаром. Було підготовлено клопотання про направлення матеріалів до суду, підтримати яке повинна була прокуратура. Однак цього не сталося. Миколаївська прокуратура номер 1 відхилила клопотання, мотивуючи це тим, що недостатньо доказів. А після результатів експертизи, що підтвердила в пакетах наркотики, прокурори зауважили, що у поліцейських та СБУ не було санкцій на обшук. Затриманих відпустили. Синтетичні наркотики вважаються найнебезпечнішими, так як довго залишаються в організмі. Ними найбільше зловживає молодь. Черговий інспекційний візит до табору «Маяк». Оздоровчий заклад, в якому відпочиває 500 дітей з малозабезпечених родин, відвідали представники Миколаївської міської влади. У яких умовах відпочивають сьогодні діти, знають наші кореспонденти. Табір «Маяк», що розташовується у курортній зоні села Рибаківка, вирішив особисто проінспектувати заступник Миколаївського міського голови. Адже тут проходить оздоровлення дітей, які отримали путівки за бюджетні кошти. Попри спеку, було перевірено кожен куточок літнього табору. Сьогодні ми приїхали в лагерь «Маяк», тому що дійсно він найбільший. Він вперше прийняв 550 чоловік. Посмотрели умови, посмотрели столову, посмотрели спортивні площадки, рінг, посмотрели спальные комнаты. Я считаю, что это очень хороший лагерь, очень хорошие здесь условия, дети довольны, и мы с большим удовольствием будем планировать на следующий год. Хотели бы, чтобы участвовал этот лагерь тоже в тендере, выиграл, наши дети оздоравливались. До речі, кошти, отримані від продажу путівок, керівництво табору витратило на покращення матеріально-технічної бази оздоровчого закладу. Это лагерь, который из заработанных средств вкладывает в развитие. То есть в этом году были закуплены новые кровати, новые матрасы. То есть то, что может на первый взгляд не так видно, да, но если детально присмотреться, мы часто здесь бываем, поэтому мы это дело знаем. Безкоштовні путівки до табору отримали діти з малозабезпечених сімей, багатодітних родин, сироти, діти учасників АТО, переселенці. Ретельно продуманий розклад дня та розважальні заходи в цілому не дозволяють молоді нудьгувати. Підйом у нас в 7 утра, зарядка. После которой следуем в корпус, умываемся, понятное дело, то есть идем на завтрак. После завтрака в корпус переодеваемся, уборка на море. После моря, понятное дело, мы приходим, у нас опять же душ перед столовой, обед, тихий час. Мне очень нравится на самом деле, потому что нет ни одной свободной секунды, вообще мы постоянно чем-то заняты, постоянно в хорошей атмосфере, с хорошими людьми, у нас замечательный вожатый, вообще весь персонал, физруки, плавруки, ну то есть такая атмосфера, где реально хочется находиться до конца лета. Веселый лагерь, много игр, много конкурсов, дискотеки есть, интересные ребята. Вот в этом году познакомилась с очень многими людьми, многие с разных городов. Цього року на оздоровлення дітей з бюджету виділили втричі більше коштів, ніж минулого. В цілому на відпочинок планують відправити 1700 дітлахів. А вже наступного року кількість відпочивальників має перебільшити позначку 2000. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Японські бойові вчення на лоні природи, учні клубу айкідо та тікадзе перетворилися на туристів. 3 дні в таборі дітлахи разом з батьками тренувалися та дізнавалися про культуру батьківщини айкідо Японії. Одеський сенсей Юрій Яценко вже 20 років практикує японські бойові мистецтва. Має власну школу та учнів. З Миколаївським клубом айкідо співпрацює вже не перший рік. І з задоволенням прийняв запрошення на такий туристично-спортивний семінар, де окрім дітей є можливість позайматися і з дорослими. Діти, вони більш іскренні, вони не вміють ще лицемерити, да? Вони прості. Да? Ці качества в дітях мені дуже подобаються. У взрослых мне нравится более развитый интеллект, уже можно говорить о каких-то серьезных темах. Сенсей вчив дітей та дорослих прийомам айкідо і пояснював філософію цього виду спорту. На думку вчителя, практика викладання на свіжому повітрі набагато краща та природніша. Ми знаходимося на самом деле в естественных условиях, да, в естественных условиях для человека. Поэтому здесь наиболее ярко мы можем ощутить вкус общения и друг с другом, и с учителем, и с природой.
Сама природа интересна тем, что дети по-другому осваиваются, потому что зал это все-таки какие-то геометрические фигуры, в которых есть потолки, стены и так далее. Они находятся в таком как бы аквариуме, все время их... То есть здесь есть место, где нету границ, они себя по-другому ведут, немножко расслабляются, глаза работают у них по-другому. То есть и ну, очень чувствуют природу, то есть общение, ну, ведуть себя по-другому, более інтересні, более веселі. Клуб Айкідо вже третій рік поспіль організовує такі триденні табори. Для Микити Приймака подібні походи – справжня пригода. Та головне – чудова можливість відпочити з друзями та проявити свою самостійність. Тут свіжий воздух, ми тренуємося, не живемо в палатках. Ми ходимо на річку, ходимо за дровами іноді. Окрім прийомів, дітей навчали надавати першу медичну допомогу. Ідея проведення такого заняття існувала давно, та тільки цього року її вдалося реалізувати. Курс першої медичної допомоги проводили справжні лікарі, які щодня рятують людські життя. Для більш дорослих дітей ми розказуємо, як витащити з машини, як оказати непрямий масаж серця, сердечного, там, искусственную вентиляцию легких. Для более маленьких детей это будет просто показать, как можно обработать раны, если вдруг перелом, как эту конечность с помощью подручных средств мы можем иммобилизировать. Окрім тренувань та занять, дітей знайомили з культурою Японії. Спортсменів вчили японському письму, правилам класичної японської чайної церемонії та робити орігамі. Во всех японских школах боевых искусств всегда, начиная с 8 века, когда вот началось развитие истории самурайского сословия, там не только боевыми искусствами занимались, там занимались каллиграфией, там занимались стихосложением, другими искусствами. Самурай был самый образованный человек своего времени, безусловно, без этого он не мог. А також пані Галина показала національні костюми Японії. Ми не втримались і також приміряли класичне японське кімоно. Ось так виглядає японський національний костюм. Для нашого українського літа саме там. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Олімпійському селі в Ріо-де-Жанейро підняли прапор України. Церемонія стала символом об'єднання спортсменів з різних країн в одну велику родину. Відео ж, на якому спортсмени шикуються під гімн нашої держави, виклав мережу інтернету один із представників національної збірної. Разом із українським прапором цього дня також підняли стяги ще чотирьох країн, які теж приймали до спортивного братерства – Уругваю, Болівії, Кайманових островів та Іраку. Загалом у цьогорічних змаганнях візьмуть участь понад 200 команд. Від України до Олімпійського містечка поїхало 206 найкращих представників різних видів спорту на чолі із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Якщо у вас є кіт, напевно, ви вже помічали, що іноді його поведінка може ставати дивною. Проявлятися це може як завгодно, але найнемовірнішими, напевно, стануть коти, які поїдають кактуси. Не вірите? Дивіться самі. Невідомо, чим смакує котові ця рослина, але попри калючки, людина намагається відкусити хоча б шматочок. Спроби виявилися марними. Кактус таки переміг кота. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого робочого дня. На все добре.